Пишаюся тим, що ми з вами є не просто свідками цих змін. Ми, відверто кажучи, є тими змінотворцями, які дали людям усвідомлення того, що гендерна рівність – це найбільш справедлива та відчутна зміна в житті країни. Це в тому числі результат роботи нашого Конгресу як майданчика для всеукраїнської дискусії. Це наше з вами спільне досягнення. Це наслідок активної позиції кожного і кожної у своїй сфері діяльності, починаючи з невеликої громади, малого бізнесу, закінчуючи інститутами громадянського суспільства, великим та відповідальним бізнесом, ухваленням Верховною Радою законів про зняття бар'єрів для жінок у військовій службі, протидію сексизму, запровадження квот для участі осіб однієї статі у виборчих списках на місцевих та парламентських виборах. Усе це є прикладом успішного та дієвого жіночого лідерства, яке змінює не просто правила гри в країні, а впроваджує в життя і суспільну свідомість уже як звичне явище нову етику та культуру взаємодії жінок і чоловіків. А саме рівність, справедливість, взаємоповагу, недискримінацію, співпрацю заради економічного успіху, суспільного блага, побудови країни геніальних ідей і щасливих людей. Ми маємо пам'ятати і з шаною ставитися до тих українок 19-20 століття, які творили історію жіночого лідерства, як цінність. Усе, що ми досягли за 30 років незалежності, стоїть і на їх плечах – сміливих, наполегливих, захоплених ідеями рівності жінок. І нам особливо приємно, що сьогодні разом з нашими партнерами Української асоціації дослідників жіночої історії презентувати історичний проект, який розповість про жінок з різних регіонів України, чия праця була прикладом жіночого лідерства в умовах відсутності чи значних обмежень прав трудових, освітніх, політичних, соціальних і майнових. Я переконана, що нам і сьогодні бракує успішних історій жіночого лідерства, впливу жінок на найактивніші рішення в громадах, бізнесі, економіці, науці, освіті, в уряді, у внутрішній і зовнішній політиці. І досі мені часто доводиться, як і вам, напевно, чути, жінки не хочуть йти в політику, жінки не хочуть керувати і брати на себе відповідальність. Ми маємо зруйнувати цей міф і мотивувати жінок до лідерства. А для цього нам потрібні історії успіху. Сьогодні ми також будемо говорити про пандемію і як пандемія COVID змінила життя жінок у всьому світі і в Україні, зокрема. Нині перед нами стоїть нове завдання – дати відповідь на запитання, яку роль жінки мають відігравати у відновленні країни у постковідну епоху. Як продемонструвала Всесвітня конференція голів парламентів, де я представляла Україну, сьогодні це питання є одним з ключових світового порядку денного. 130 країн світу, які підтримали декларацію цієї конференції, заявили про необхідність створити новий глобальний соціальний договір про гендерну рівність. І в ньому жінки повинні стати невід'ємною частиною стратегії і керівництвом процесами відновлення країн після пандемії COVID. Першим кроком для досягнення цієї мети є забезпечення рівного і відчутного представництва жінок в усіх інституціях, де ухвалюються рішення, і мати доступ до ухвалення цих рішень. Сьогодні ми також обговоримо політичну участь жінок, спробуємо з'ясувати, чому не всі партії зрозуміли, що залучати жінок до своїх лав – це найкраща інвестиція у власне політичне майбутнє. Нам треба чітко проговорити, як ми можемо допомогти жіночому представництву у місцевих радах, приймати рішення щодо життя громад, брати активну участь у формуванні порядку денного органів самоврядування, впливати на формування бюджетів громад. Сьогодні на часі вже гендерно орієнтоване бюджетування, про яке ми так багато говорили на нашому конгресі, на всіх рівнях, розпочинаючи від невеликої громади, завершуючи урядом і парламентом. Сьогодні все більше українських жінок демонструють, що вони здатні приймати рішення, ефективні та відповідальні рішення на усіх рівнях. Причому не тільки в соціальному чи суспільному напрямках, але й в бізнесі.
Тому нам треба більшої участі жінок у керівництві комерційних компаній, в управлінні та наглядових радах великих державних підприємств. Ми сьогодні звернемо особливу увагу на роботу жінок-підприємниць, особливо тих, які мають власний бізнес, працюють в малому та середньому бізнесі. Жінок, які прийняли виклик непростих умов пандемії COVID. Ми сьогодні сподіваємося почути від уряду, коли він подасть в парламент Стамбульську конвенцію. А також обговоримо роль українських жінок в миротворчому та безпековому питаннях. І багато іншого. Шановні друзі, нашою спільною історією успіху вже став Український жіночий конгрес. Я вітаю всіх, хто був і залишається з нами, усіх, хто приєднався до нашого руху зовсім нещодавно. Ви однаково цінні для нас. За час п'ятиріччя нашого існування конгресу я стала двічі мамою, верніше, хресною мамою двох чудових хлопчиків Назара і Сашка, мами яких є дійсно такими апологетами рівності і беруть активну участь в цьому конгресі. Я також хресна мама ще одного Сашка, який став символом вже для нас того початку роботи, яку ми починали ще міжфракційному об'єднанню «Рівні можливості». Я вдячна всім нашим міжнародним партнерам та команді «Український громадській організації», «Український жіночий конгрес», яка вже вп'яте робить неймовірні речі. Український жіночий конгрес – це вже не просто подія, це платформа, яка творить реальні зміни в житті нашої країни. Тож дозвольте мені, Олені Кондратюк, віце-спікерці українського парламенту, від імені ініціатора конгресу, моїх коліжанок Світлани Войцеховської, Марії Іонової та Альони Бабак, офіційно відкрити 5-й Український жіночий конгрес. Можна поаплодувати.